У Дніпрі пройшла довгоочікувана прем'єра фільму про Тараса Шевченка. У фільмі, який носить назву «Тарас. Повернення. Розповідь про події середини 19 століття». Це останні місяці заслання поета в Казахстані. Про цей період життя Кобзаря відомо небагато, розповідає Анна Топчій. Вона зіграла роль Агати Уськової, жінки, яка була закохана у поета і була дружиною коменданта фортеці, де Тарас Шевченко перебував у засланні. Дуже готувалася. Я вивчала щоденники Шевченка, я читала листи Агати. І ось це роздвоєння жінки, і коли вона розуміє, що це геній Тарас Шевченко, і коли в неї є прекрасний чоловік, і є діти, і оця от якась така роздвоєна душа і наше неприйняття суспільством, те, що жінка може закохуватися або кохати одночасно двох людей, двох чоловіків по-різному. Це найбільше мене просто вразило в цій роботі. Режисер фільму Олександр Денисенко майже 8 років досліджував цей період життя Шевченка в архівах. Фільм базується переважно на історичних документах, тож головні герої стрічки – реальні історичні постаті. Юрій Шульган втілив образ Іраклія Ускова, офіцера російської армії, дружина якого була закохана у поета. В цій картині я зіграв одну з головних ролей – Іраклій Олександрович Усков. Це один з історичних персонажів цієї картини, який допоміг, тобто сім'я Ускових допомогла Шевченкові передолати всі перепони, проблеми. З допомогою цієї родини Шевченко все-таки повернувся до Петербургу. Зйомки фільму завершилися ще 2017 року, проте у прокат кінострічка вийшла лише зараз. Зйомки проходили на майже 40 локаціях в Україні та Казахстані. Глядачам картина сподобалась, кажуть, побачили відому постать зовсім з іншого боку. Дуже несподівано показали образ Тараса Шевченка. Ми звикли його бачити таким, якщо можна сказати, пафосним, національним героєм, митцем, кобзарем, якого там ми увіковічуємо в пам'ятниках, а тут нам показують людину, яка переживала якісь звичайні речі, любовні ситуації, тому було дуже цікаво за цим спостерігати. Фільм мені дуже подобався, чесно, я не чекала такого, тому що от після просмотру фільму ще більше захотілося узнати у біографії Тараса Шевченка. Я дуже вражена цією стрічкою. Мені здається, що це дуже на рівні було українське кіно. І мені стрічка «Тарас. Повернення» дуже сподобалася. Насправді, такий важкий фільм для перегляду. І, як уже сказав хтось з головних акторів, що це не тік-ток, це тут треба думати. У Дніпрі переглянути кінострічку «Тарас. Повернення» можна до 30 вересня включно. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».